І Б, попередити, не дай Бог, буде військовий Майдан. От тоді начувайтеся, тоді ми людей, як то кажуть, в мирних рамках не зможемо тримати. Бо народ, якого принижують, народ, з якого знущаються, не буде терпіти вічно. Так, товариство? Згода? Переможемо! Слава Україні! Запрошую до слова Арсенія Яценюка! Слава Україні! Дорогі брати і сестри, план Януковича наступний. Залити кров'ю Майдан, утворити диктатуру в країні, залишитись єдиним авторитарним лідером, пересаджати всіх, кого він може, і продати Україну Росії. План наш з вами – зробити Україну європейською державою, не дати можливості, щоб один волосок впав з кожного українця, який на цьому Майдані, підписати угоду з Європою і показати йому, хто в Україні справжня влада. А в Україні справжня влада – це народ України, той, який стоїть на цьому Майдані. І ми йдемо до Віктора Януковича передати ваші вимоги. Ваші вимоги до справедливості, ваші вимоги до покарання тих, хто знущається над українцями, ваші вимоги до тих, щодо звільнення незаконно ув'язнених, і ваші вимоги щодо відставки уряду і нової української влади. Ми не стоїмо, ми йдемо вперед. І ми йдемо передати Януковичу. Ми будемо стояти і боротись до нашої спільної української перемоги. Після того, коли ми передамо вимоги Майдану, ми повернемось до вас і чітко відзвітуємо, що ми передали, які вимоги він виконує і як ми будемо робити європейську Україну. Слава Україні! Молодці!